Найважливіші події дня очима журналістів служби інформації РТБ у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Через серію вибухів у Дніпропетровську міліція Рівненщини перейшла на посилений варіант несення служби. Очільник обласного управління Василь Лазутко дав вказівку створити окрему групу швидкого реагування у складі експертів-криміналістів і вибухотехніків із залученням службових собак з кінологічного центру. Правоохоронці перевіряють громадські та людні місця для виявлення підозрілих предметів. Також посилили заходи з охорони громадського порядку. У міліції просять жителів області у разі виявлення підозрілого предмета не гаяти часу, а одразу дзвонити 102. Реформувати житлово-комунальну галузь ефективно можна лише за умови співпраці муніципальних і приватних структур, так вважають обласні комунальники. Вони твердять, що прихід приватників на бюджетні підприємства воду та теплопостачання – найкращий крок до модернізації інфраструктури, впровадження нових технологій та оновлення обладнання. Звідси і економія електроенергії, відтак і грошей. Позитивний досвід такої співпраці в області є, кажуть комунальники, але його потрібно розширювати. З цією метою вони скликали круглий стіл за участю керівників комунальних підприємств області та фахівців Державного агентства розвитку ЖКГ. Державну комерційну співпрацю потрібно розвивати, переконані комунальники області. Модернізація основних фондів є актуальною для всіх підприємств житлово-комунального господарства області. У нас вже є успішні приклади такої роботи в області, тому дану роботу необхідно продовжувати. У час, коли грошей з міського бюджету на розвиток комунальних підприємств мало, державні зазвичай недосяжні, а кредити непідйомні, співпраця з приватними структурами фактично єдиний спосіб покращити ситуацію у цій галузі, переконані в агентстві розвитку ЖКГ. Вони займаються пошуком енергозатратних, оснащених застарілим обладнанням підприємств воду та теплопостачання для приватних інвесторів. Ті вкладають свої гроші у їхнє переоснащення, а потім на цьому заробляють. Інвестор націлений на модернізацію енергозатратних вузлів підприємства за рахунок економії на електриці, на газ буде повертатися до кошти. Аби уникнути фінансових ризиків, приватники прагнуть вкладати гроші у невеликі муніципальні підприємства невеликих міст. Серед інших агентство презентує приклад співпраці у місті Сміла на Черкащині. Там вони, приватний інвестор та два комунальні воду- і теплопостачальне підприємства створили одну управлінську компанію. Керівникам комунальних структур нашої області розповідають про позитиви. Що було зроблено? Це технічна модернізація, реставрували свердловини, закупили нове обладнання, які досягли результату. Я зупинюсь на результатах. Перший результат – це збільшили об'єм подачі води, важливий соціальний ефект, погасили борг по заробітній платі в розмірі 2 мільйона гривень і погасили борги по електроенергії. Підвищили якість води. Втім, є одне але. Приватні інвестори вкладають гроші лише у модернізацію основних фондів, тобто заміну насосів та котлів, а не оновлюють трубопроводи. А це погано, переконані керівники комунальних підприємств області. Робота у комплексі, на їхню думку, була б набагато ефективнішою. Ірина Веселовська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День». Сучасне овочесховище і невеликий гуртовий ринок їх планують створити у селі Милятин Острозького району на базі місцевого фермерського господарства «Вілія». Якщо задум втілять у життя, то такий досвід реалізують і в інших районах області. Чому піонером стала Острозщина та чого очікують від втілення цих проєктів, розповість Галина Баранчук. Фермерське господарство «Вілія» Острозького району спеціалізується на вирощуванні овочів. Торік тут зібрали щедрий урожай капусти, моркви, цибулі. Та він у складах без холодильників до весни не долежує. Тому сучасні овощесховища вкрай необхідні. А ще, каже керівник господарства Микола Муляр, селяни воліли б мати хоч невеличкий міжрайонний сільгоспринок. Цей ринок якось допоможе утримати на одному рівні якусь ціну, хоча б такого коливання не буде з цінами. Буде там більше якась накопичуватися партія якоїсь продукції, можна десь завести подальше і вивезти. Може, хтось приїде сюди. Ось тут керівник «Вілії» пропонує облаштувати такий міні-ринок і сучасні овощесховища. Та перед цим господар вирішив порадитися з керівництвом області та району, колегами-фермерами з Острозького та сусіднього Гощанського районів і потенційними інвесторами. Останні пропонують розпочати з побудови модернізованих складів. Перший етап – це створення потужностей для зберігання плодовочевої продукції, такого
професійного і передпродажної обробки, а далі вже поширювати для створення ринку. Підтримує таку ідею фермери, яких тут понад 30. Фермери навчилися вирощувати продукцію, а реалізувати трудно. По цій причині вони вирішили в регіонах зробити такі, називаємо, міні-ринки, щоб планувати саме виробництво сільськогосподарської продукції, щоб вона не залишалася так, як в цьому році, і, звичайно, щоб шукати шляхи до її реалізації. Не стоятиме осторонь при реалізації такого починання і районна влада. Підготуємо програму на сесії районної ради, будемо вишукувати кошти для того, чи компенсувати проценти по кредитуванню, чи сприяти проплатити за виготовлення проєктної кошторисної документації. Про всіляку підтримку такого проєкту заявила і обласна державна адміністрація. Ми ініціативу фермерів і Острозького, і інших районів стосовно будівництва вочисховищ будемо не тільки підтримуємо, але і не тільки з точки зору важливості, але фінансово маємо підтримати. А ще влада клопотатиме, щоб на майбутньому гуртовому ринку у Рівному, де будуть торгувати продукцію з усієї області, було виділено місце і для фермерів. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День». Травматизм на автошляхах удвічі перевищує торічні показники. Згідно зі статистикою Державтоінспекції, у цьому році на Рівненщині трапилось понад 70 дорожньо-транспортних пригод. У них загинуло 33 людини, а ще 76 травмувалися. Аби рівненські водії побачили, що може трапитись з тим, хто необережно кермує, правоохоронці центру міста провезли вщент розбиту автівку. Під час руху колона періодично зупинялася, щоб роздати застережні листівки пішоходам та велосипедистам. Акція «Вдаримо автопробігом по травматизму» відбулася з ініціативи керівництва обласної міліції. Ось стоїть лафета, на якій погружений автомобіль, який безпосередньо був у дорожньо-транспортній пригоді, водій якого не дотримався правил дорожнього руху. І як наслідок, ви самі бачите, розбитий вщент автомобіль. З автомобіля практично нічого не лишилося, а водій автомобіля загинув на місці пригоди. Пісенно-патріотичне виховання. Сивочолі учасники Рівненського хору «Патріот» напередодні чергової річниці Дня перемоги вирішили зустрітися з місцевими школярами. Кажуть, що сучасні діти повинні більше знати про бойові звитяги своїх прадідів. Як відреагували учні на пісні ветеранського хору? Далі у сюжеті. Він переспівав сотні пісень, проте першу пам'ятає так, ніби не пройшло декілька десятиріч. Ні мороз, мені ні страшен, ні жара, удивляються даже доктора, почему я не болею, почему я здоровее всіх ребят із нашого двора. Анатолій Залаш починав в ансамблі пісні і танцю «Полісся», працював куратором при Рівненському будинку культури. Нині він один із солістів хору ветеранів війни і праці «Патріот». Я років 7 вже в цьому колективі. У мене мама співала, бабуля співала. Ну і десь передалося так і мені. Учень другої рівненської школи Дмитро прийшов до музею разом з однокласниками. Каже, почутими піснями вражений. Мені дуже сподобалось. Я раніше такі пісні не чув. Ці пісні дуже красиві і ветерани війни дуже їх хорошо заспівали. Як зізнається художній керівник та диригент колективу, їм завжди цікаво зустрічатися з молодим поколінням. Вже не один десяток років через пісні вони передають молоді дух військового часу. Наш хор заснований був у той рік, коли наше місто святкувало 730-ся. І от місто буде святкувати 730-річчя, а ми своє 30-річчя. Наразі хор ветеранів війни і праці «Патріот» готується до Дня перемоги, щоб заспівати для усіх рівнян та через пісню вшанувати пам'ять героїв. Майський день 45-го года, от котрий победу прийом. Олена Борова, Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День». Народний артист України Степан Гіга завітав з концертом до Рівного. Перед тим, як виступити перед своїми рівненськими шанувальниками, він побував у гостях на радіо «Рівне-ФМ». Компанію артисту під час спілкування з радіослухачами склали його діти – донька Квітослава та Степан Гіга-молодший. По завершенні ефіру гастролер вручив квиток місцевому поціновувачу своєї творчості Валерію Ройку. Чоловік виграв перепустку на концерт напередодні у радіопрограмі «Капучино-шоу». Сьогодні, вигравши цей приз, можна так сказати, ну я вражений. Практично Степан Гіга – це знайома по Україні лічність чи співак. Він гарно співає. Пісні його
особливо в Закарпатті, в Західній Україні сприймається дуже так гарно і відверто. Його пісні, вони насичені любов'ю до України. Таких здивані. Звичайний концерт звичайних артистів. Я ніколи себе не вважав зіркою, але сьогодні я покажу свою нову програму під назвою «Я прийшов цей світ любити». Будуть пісні старі мої, шлягери, які відомі вже, які люди хочуть чути, але більшість буде пісень нових, які будуть пісні, які для мене писав рівненський композитор Сашко Невже, поет рівненський Сергій Попик, декілька пісень. А пісні, які співає Степан Гіга-молодший, Квітослава, так само. Найкращого монтажника гіпсокартонних конструкцій шукали у Рівному. Вище професійне училище номер 1 обласного центру приймало перший в історії профтехосвіти всеукраїнський конкурс за цією професією. Усе тому, що навчають цьому у нашій державі трохи більше 5 років. Позмагати за звання, за одну і за президентську стипендію приїхало понад 20 хлопців. Що робили їх, хто переміг, знає Іван Марчук. Їхнє завдання – змонтувати напівколону, яка є криволінійною конструкцією. Насправді це завдання доволі непросте, кажуть організатори конкурсу, тому сьогодні у кожного учасника є помічник. Йому не можна працювати з інструментами, можна лише підтримувати монтажні конструкції. Під час всеукраїнського конкурсу головне не швидкість, а якість, а тому важливо все обміркувати ще до початку змагань. Що я думаю, півночі, як і щоб скріпити? Половина колону, де йде під базою. Її треба вигинати під кутом 180 градусів, то дуже важко вигинати, треба валіком і водом змочувати, щоб намочити гіпсоусердя і вигнути. За звання найкращого монтажника гіпсокартонних конструкцій України змагаються 23 хлопці з різних регіонів держави. Рівне представляє Василь Михальчук із ВПУ номер 1. Трохи є, що помучиться, ну, ці всякі вирізувати. Базу робити, колону гнуть, ну, є ще трохи поробити. То в розмірах трохи ошибся, то там не те щось зробив. Такий конкурс в Україні проводять вперше, адже професія монтажника гіпсокартонних конструкцій в нас доволі молода. Можливою вона стала завдяки співпраці освітян і бізнесу. Ця професія була введена в 2006 році компанією КНАУФ в Україні. Мета дуже банальна – навчити грамоти, професійно використовувати матеріали. У Рівненській області завдяки такій співпраці облаштовано 2 навчально-практичні центри. Подібним може похвалитися небагато регіонів. І зараз якраз саме час продемонструвати і подивитися, яким ти у рейтингу, реально чи будеш ти конкурентно спроможним на ринку праці, чи зможеш ти працевлаштуватися у пристойній компанії, яка вимагає саме такого рівня кваліфікації. За роботою учасників спостерігає журі. Саме від них залежить, хто отримуватиме президентську стипендію впродовж року. Звичайно, що хотілося б культури виробництва, це вже є, це до цього треба прагнути. Є, звертаємо увагу на техніку безпеки. Щодо технології, то ми тут є задоволені. Участь у змаганнях вирішили взяти і представники Грузії, щоправда, поза конкурсом. Вони хочуть побачити, чому вчать монтажників гіпсокартонних конструкцій в Україні, адже цю спеціальність у грузинів запровадили тільки півроку тому. Да ні, не складно. Вони дуже багато працюють у нас теж. Повчительну практику, тим теорією займаються. Тому не складно. У підсумку звання найкращого монтажника гіпсокартонних конструкцій виборов представник від Харківщини Олександр Збідняв. Учасник від Рівненщини Василь Михальчук, набравши на 5 балів менше, посів 2 місце. Іван Марчук, Денис Коломись, інформаційна програма «День». Діти-режисери у Рівному оцінювали дитячі відеороботи, надіслані на обласний фестиваль дитячого кіно та телебачення під назвою «Веселка». Усього на розгляд журі надійшло 14 робіт. Найстарший учасник навчається на першому курсі вищого навчального закладу, наймолодший ходить у 4 клас. Чи вдалося вихованцям гуртків створити справжнє кіно, знає Людмила Усік. Мультфільми, які можна показати своїм одноліткам, вона уже створює власноруч. Цього шестикласниця Анастасія Дідух навчилась у фото-відеостудії в Костополі, яку відвідує протягом року. Разом з іншими вона підготувала на конкурс кількахвилинну казку під назвою «Рібка». Пересували, фотографували знову, робили ці всі рухи, там рука трошки ми зігнули, сфотографували ще більше, сфотографували. Ну, це дуже багато було фотографій,
І потрібно мати таке сильне терпіння, щоб воно, це ж пластилін, воно може десь зламатись. А ще діти привезли на показ рекламу центру, в якому займаються, та справжню передачу з повноцінними сюжетами. Робота з відео учасникам студії подобається. Вони можуть спробувати себе в ролі режисера, оператора та репортера. Найскладніше було спочатку розпочати, знайти ідею, ну, почати роботу, це саме складніше. Знайти матеріали, людей, які допомагали. На конкурс діти з 7 районів привезли 14 відеоробіт. Усі вони різні за жанром та тематикою. Хтось знімав серйозний матеріал про екологію, хтось про потішного домашнього улюбленця. Діапазон тут у нас дуже широкий. Як від документально-історичних, серйозна робота була, інтерв'ю з ветераном. Ігрові фільми. От з Дубровиці два ігрових фільми, симпатичних дуже. Приємних для сприйняття. В усьому тому є, відчувається ця оригінальність, дитяча безпосередність, а деякі роботи, чесно кажу, вражають своєю глибиною і тим, що, очевидно, ніякий дорослий такого не зробить. Паралельно з відеодоробками свою майстерність демонстрували і учасники фотогуртків. Обласний конкурс з патріотичною назвою «Ми діти України» зібрав юнаків та дівчат з 13 районів краю. Його проводять вже понад 15 років. І з того часу, зазначають організатори, рівень робіт суттєво зріс. Треба це любити. Якщо ти це любиш, то тобі не буде це в тяжесті щось достати фотоапарат і нажати на кнопку. Але це не просто нажати на кнопку, треба усвідомити, що ти бачиш, адже фотограф – це не та людина, яка проходить повз звичайні буденні речі, не замічаючи їх. Тобто ми допомагаємо людям побачити ту красу, яку вони з першого погляду не бачать. Фотоконкурс проходив у два етапи. Перший – домашнє завдання, другий – живе фото на вулицях Рівного. Вони свою якусь майстерність вдома на гуртках відточують, задають якісь нові теми для зображення засобами фотомистецтва. Відповідно, вже цього року вони привезли свої домашні роботи досить високій якості. Результати обох змагань діти дізнаються за декілька днів. Людмила Усік, Сергій Абрилевич, інформаційна програма «День». Щорічне свято науки відзначили вчителі і вихованці обласного ліцею-інтернату. У цей день ліцеїстів нагороджують за навчальні досягнення меценати, спонсори та представники влади. Відзначають і вчителів, завдяки яким діти роблять свої перші наукові роботи. Цього року майже сотня ліцеїстів здобула призові місця в обласних етапах Малої академії наук та олімпіадах. Ще 10 стали переможцями на всеукраїнському рівні. На святі науки побував Юрій Шарманський. 7-й рік поспіль в обласному ліцеї-інтернаті проводять свято науки. Це день слави для учнів та визнання для вчителів. Це свято не тільки знань, творчого такого лету, а це ще свято дитячого серця і прагнення зреалізувати себе ось в житті. Найздібніші ліцеїсти упродовж року ставали переможцями обласних етапів Малої академії наук та олімпіад. Їх імена тепер вписані в історію закладу, адже до Дня науки тут опублікували ось такий альманах. Переможців і призерів нагороджували грошима та цінними подарунками. 11-класниця Іванна – одна із них. Дівчина стала призером всеукраїнського ману завдяки роботі про вампірів у світовій літературі. Ті, хто все-таки виросли до старій радянській школі літератури, вони її не сприймають, тому все-таки хотілося щось нове показати. У День науки ліцеїсти дякують своїм наставникам, а вчителі пишаються своїми учнями. Перш за все, повинен бути хороший вчитель. От в нас Людмила Миколаївна мала, вона найкращий вчитель, вона нам допомагає, вона робить наш урок цікавим. Знайти обдаровану дитину і передати їй свої знання, так, це, ну, невимовне щастя для вчителя, продовжити себе в своїх учнях. Цього року вже майже сотня ліцеїстів стали переможцями обласних олімпіад та Малої академії наук. 10 стали призерами на всеукраїнському рівні. Такі показники, на думку керівництва ліцею, стимулюватимуть підростаюче покоління досягати наукових успіхів. Іван Марчук, Юрій Шарманський та Денис Коломис. Інформаційна програма «День».
Останні приготування до чергового кубка майбутніх чемпіонів тривають у Рівному. За 2 тижні до старту організатори провели традиційне жеребкування міського футбольного турніру серед школярів. Ці змагання в обласному центрі відбуватимуться вже вчетверте. Перші ігри у 3 підгрупах стартують 14 травня, заключні – 31 травня. А півфінал та фінал заплановані на 4 червня. Гратимуть команди усіх шкіл міста на 3 стадіонах – «Авангард», «Олімп» та «НВК-26». Участь можуть взяти як хлопці, так і дівчата. Призи отримають особисто з рук екс-гравця київського «Динамо», а нині наставника Луцької Волині Анатолія Дем'яненка. Ми просто у цьому відношенні даємо можливість молодшим школярам зрозуміти, що це класно, що це стильно. І для них дуже важливо. Це головна ідея, яку колись сказав Несенюк. З чим прийшов Несенюк колись? Я коли був малий, весь час хотів грати на цьому полі, на великому. Ніхто ніколи нікуди не пускає. Перше, а друге, важливо грати певний період часу. Не одна гра в рік, і ти отримав, став чемпіоном чогось. А ти граєш отак ротаційно. Оце все емоції, переживання, це велика кількість ігор, яка потім обов'язково... Ну, хто стане спортсменом, хто не стане, але це дуже важливо для дітей. Відкритий чемпіонат області з мотокросу серед аматорів та ветеранів відбудеться 1 травня у селі Жатківська Корицького району. За перемогу змагатимуться екіпажі мотоциклів з коляскою та квадроциклів. Пройде чемпіонат під патронатом першого заступника голови обласної держадміністрації Анатолія Юхименка. Урочисте відкриття змагань відбудеться о 10 ранку. О 8:30 розпочнуться офіційні тренування спортсменів. RTBRV.ua – незмінна адреса сайту телеканалу РТБ, та ви зможете переглянути усі сюжети цього випуску. Я прощаюся з вами рівно на тиждень. Бажаю цікавих та яскравих вихідних. Побачимось.